Сьогодні наше підприємство продовжило роботи по усуненню аварійної ямковості. Продовжуємо далі робити вулицю Героїв Холодноярців. Плануємо сьогодні виробити 2 автомобілі асфальту. Скільки дойдемо, скільки буде. Далі будемо дивитися по погоді. При можливості, при сприятливих умовах будемо продовжувати завтра, післязавтра. Що буде там нам, як нам буде дозволяти погода. Щодо закупівлі асфальту, бетонної суміші, бітумної емульсії, все це вже є, все в нас. Наразі. Тепер, аби лише дозволяла погодні умови. В першу чергу робимо магістральні вулиці, де більші ями, ну і далі підемо по всіх інших вулицях міста Сміле.